Юлія Золотарьова, учасниця етапів олімпіад з хімії та біології та учасниця конкурсів науково-дослідницьких робіт МАН. Учениця Миколаївського муніципального колегіуму взяла участь у навчальному візиті до одного з провідних науково-дослідницьких біохімічних інститутів Френсіса Кріка у Лондоні під керівництвом Нобелівського лауреата. Тож, доброго ранку! Вітаємо наші ранкові студії. Так, одразу з Англії, з Лондона до Миколаєва, до нашої студії. Це дуже круто. Розкажи, будь ласка, детальніше про цю поїздку, яка була мета, чи вдалося її реалізувати. У нас як наукова робота, знаєш, мета, реалізація, наукова новизна і так далі. Я вже звикла, тож я можу думаю, почати. Думаю, знаєшся на цьому. Це був дебютний наша поїздка дебютна з України до Лондону, бо в минулому році Пол Норс приїжджав до України зі своєю конференцією, і йому настільки сподобалися наші учні, він приїжджав до Києва, що він вирішив запросити нас до себе, в свій інститут, і показати, і розказати, як там все проходить у них в Європі. Ну, я так розумію, не всі ж могли потрапити, так? Це якийсь конкурс проходив. Розкажи, так, будь ласка. У нас є така організація, мала Академія наук, і вони проводили відбір найкращих учнів з всеукраїнських олімпіад, з їх конкурсів захисту робіт. І обдзвонювали всіх і задавали питання, а фінальним питанням було неочікуване англійське запитання, ну, англійською мовою, на яке потрібно було відповісти. І той, хто показав високий рівень знання мови, міг виправити себе в цій поїздці. І, власне, в поїздці відбувалося що? Це були лекції, це було спілкування з, ну, як ми вже знаємо, з вченими, з Нобелівським лауреатом Полом Норсом. Угу. Розкажи детальніше, дуже цікаво. Це було дуже незвичайно, бо то були і екскурсії, і лекції, і бесіди, і квести різноманітні. Скільки там знаходилась ваша група? 5 днів. 5 днів, так. І встигли все? Встигли все. У нас було 2 дні наукових, тобто ми приїжджали в інститут і там вже проводили лекції, слухали, робили маленькі експерименти, ходили на квести, тобто, ну, дуже цікаво. Цілий день ми там проводили і не було такого моменту, що було нудно або нецікаво. Ми мали завжди можливість задати запитання, щось подивитися, щось розпитати, попросити пораду, як спитати, як вони працюють. Тобто, ну, все. Це просто незвичайно для тих, хто любить науку і захоплюється. Найбільше що запам'яталось, можливо, за 5 днів? Лекція з Полом Норсом. Було дуже цікаво, бо він розповідав, як він досяг такого успіху, що він робить, де він працював, як він дійшов до цього, як відкрив цей інститут. Ну, було дуже легко його слухати і розуміти. Дуже гарна людина. І спеціаліст. Так. Скажи, будь ласка, є от у людей, які їздять країнами іншими, іноді вони, повертаючись сюди, відчувають певну якусь депресію навіть таку після подорожей. Скажи, будь ласка, ти повернулася з зарядом позитивних емоцій, чи, можливо, повертаючись до наших реалій, була якась, ну, порівняння не в наш бік? Я повернулася точно з зарядом позитивних емоцій і з жагою розвивати нашу науку до такого ж рівня, бо це незвичайно, коли такі вчені, ти їх бачиш, вони мають таке обладнання, такі можливості, і вони запрошують наших вчених також на стажування туди, щоб розвивати і нашу країну, бо у нас недостатньо, на жаль, фінансування в цій сфері. Проте, я думаю, що у нас багато перспектив завдяки європейцям. Скажи, будь ласка, якщо ми говоримо про твої особисті наукові інтереси, ми бачимо, що олімпіади біології, хімії, конкретніше, які теми тебе цікавлять, які, можливо, науково-дослідницькі роботи ти писала в рамках тієї ж малої академії? Чи плануєш, можливо, в майбутньому також стажування в цьому інституті? Думаю, що планую, бо дуже цікаво. Там є навіть одна вчена з України. І ми мали можливість з нею поспілкуватися. Вона там працює постійно? Вона там працює вже приблизно 5 років. І вона розказувала, як вона туди потрапила. Ну, звичайно, не одразу. Це деякі зв'язки є. Так, так. Ми взяли деякі контакти і нам дали пораду, як
можна зв'язатися, як туди поступити на майбутнє. Проте це не інститут, а місце роботи, ну, там так, не так. навчають. Щодо робіт, то я цікавлюсь медициною, бо в майбутньому хочу стати лікарем. Після поїздки мене навіть якось зацікавила біомедицина, біотехнології, біомедицина, дослідження клітин, бо це дуже перспективно. Полнерс також займається біотехнологіями, досліджує ракові клітини. Ну, було надзвичайно цікаво. Я бачу, Юлія зарядилась так от саме науковістю ще більше, так, розкривати якісь нові теми. От розкажи, коли ти почула, що ти от поїдеш, можливо, які твої емоції тоді були? Бо я думаю, що знаєш, так, коли дзвонять із якогось, можливо, невідомого номеру, ти відповідаєш: «Ало, хто це?» І потім тобі ось починають такі задавати, ставити питання. Насправді це було о 8-й годині вечора. Я навіть не думала, брати чи не брати, але щось мені підказало, що потрібно взяти. І коли мені сказали, що проходить відбір, ну я думала, ну можна взяти участь, проте я не вірила, що можна потрапити так легко. І коли мені подзвонили, сказали, ви прийшли, це було надзвичайно, я стрибала до стелі, просто я була дуже рада, я не очікувала такого, і звичайно це такий шанс побачити європейську науку, так просто до Лондону потрапити дуже тяжко, оформити документи усі, і це було просто круто. Пощастило, але щастить не просто так, завдяки твоїм, зокрема, попереднім досягненням. Можливо, після цього візиту, на яку тему тебе для нової наукової роботи надихнуло? Ну, напевно, в області біотехнології все ж таки. Угу. Можливо, я візьму якусь тему, яку ще не дуже розвили, про якусь клітину, напевно, навіть з хворобою якоюсь, дослідити і виявити шляхи її розв'язання. Ну, лікування, розв'язання проблеми з цією хворобою. А хто тобі взагалі прищепив таку любов до науки? Ну, взагалі усі. Мене підтримували батьки в моїх починаннях, мої вчителі, вчитель хімії Ірина Юрівна. Директор зробив такі у нас взагалі обстановку таку у нашій лабораторії. Там дуже цікаво, навіть в порівнянні з іншими школами у нас зараз там інтерактивні дошки, різноманітні досліди ми проводимо, літні школи хімічні, тобто, ну, коли ти постійно в такій сфері, це вже просто частина твого життя, і ти не можеш уявити без цього себе. Угу. Тобто тебе спочатку заманили, можливо, в науку практикою, так? Що можна це все спробувати, щось зробити, тому що для багатьох, можливо, наука інколи здається нудною, але от твій приклад дає, що ні, це, ну і ось так також, не нудно, не нудно. Коли я розповідаю друзям, що мене запросили до Лондона, то у них навіть з'являється якась мотивація до навчання, бо вони навіть не уявляли, що так можна. Тобто, здається, що так, це нудно, потрібно сидіти за книжками, вчитися, ніколи не виходити на двір, не спілкуватися з друзями. Проте, якщо представити, скільки можливостей відкривається завдяки науці, то я думаю, що воно того варте. Так. Дякуємо тобі, можливо, навіть за таку зараз мотивацію для батьків, які зараз слухають і не знають, як дитину, в яку науку так також захопити. Тому я думаю, зараз послухали, це наше майбутнє, дивимося, дізнаємося про них більше.